я понял, що мене відправлять туди, в Росію, а я не хочу. Іван Якович згадує, російські окупанти зайшли в очеретини, стали ходити по хатах та шукати людей. Забрали паспорт, мовляв, скоро принесуть новий, російський. Після цього чоловік довго не вагався, став збиратися в дорогу. Я взяв кепку таку теплу. Бритвенний прибор взяв. Треба, щоб плащ дволоня. Старий, ти знаєте, от щоб як не жити. Тікати від окупантів наважився вночі. Шлях, згадує, був тяжким. Замість дороги вирви навкруги лунали вибухи. Пройшов, мабуть, та кілометрів три до железнодорожного переїзду. А і там така хатка. І там я от ждав, щоб поїхати. Ну, машини не йшли. Утром стали дуже стріляти. Я пересидів чуть-чуть і пішов. Дідуся помітили і підвезли люди, що дивом опинилися на тій самій дорозі. Потім група поліції доправила до Покровська. Там евакуаційники посадили на потяг до Дніпра. Тут пана Івана зустріли. Він був втомлений, розгублений, але дуже-дуже дякував за те, що ви вивезли. Він переживав, що він переймався, що він нікому не буде потрібний. Але зараз, я дивлюсь, це абсолютно щаслива людина. Івана Яковича прихистили в центрі для маломобільних осіб та людей похилого віку, що з 22-го року приймає переселенців. Наразі чоловіку відновлюють паспорт, який відібрали окупанти. Із собою в нього було лише пенсійне. Він хоче жити. Він хоче жити в своєму будиночку. Він має сили, він хороший, притомний дідусь. Ми будемо зв'язуватися з громадами, сільськими, тому що людина хоче жити на землі. Він хоче город, кущі, дерева посадити. Пан Іван перші роки життя провів на Дніпропетровщині, тож тут не почувається чужинцем. Народився після Голодомору, пережив Другу світову та повоєнний голод. Хотів здобувати освіту, а його відправили на цілину. Потім на службу в армію за тисячі кілометрів від дому. Дідусь здобув вищу інженерну освіту в Донецьку, багато років пропрацював на шахті, купив омріяний власний будиночок в Очеретиному. Нині ділиться там усе геть зруйноване. Коли виходив з селища, там залишалось лише 2-3 людини. Хату мені розбили, да. Черепиця посипалась, дощ пішов, стеля впала. Я жив в такій літній кухоньці. Вона промерзала, холодна. Дідусь зізнається, погодився б жити будь-де, аби не під Росією. Нині мріє лише про невеликий будиночок, лаптик землі та собаку. Валерія Холодова, Єгор Любарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.